Всім доброго дня. Я сьогодні, бачите, зовсім ось розділась в одній футболці. Ну не можу я, жарко, так і все сьогодні прям. То була в спецовці, зачищала кроликам клітки, кормила їх, зажарилась прям. Думаю, зніму. Ну не можу і все я. Ну на вулиці реально прямо аж як літом. Тепло так, хорошо. Звісно, вітер щось таки піднявся у нас бешений. Ну він теплий. На вулиці хорошо. Міша, звісно, ругається. Каже, зачем ти так розділась? Ну не можу я. Я то ходила в спецовці. Зажарилась. Може трошки, хай чуть-чуть время пройде, може одінусь. Воно все одно під вечір стає прохладно. А я зараз хочу зайнятися ж клумбою, пересадити оті квіти, що я казала вам. І почистити же ж клумбу хочу. Бо вовремя все не зробила, не було мені коли. А тепер треба зараз все галопом робити. Ну нічого, зроблю. Постараюсь, зроблю. Зараз треба саме головне викопати оті квіти з огорода, бо вони там мішають. Бо нам же ж треба буде там садитися іще. Ну, туди чуть-чуть попозже. Може кабачки посадимо. Ну, у цьому участку. Зараз покажу вам. Ось отут. Ми то вчора посадили отам морковку, горошок, редисочку. А тут же ж треба далі продовжувати щось садити. Оцей бур'ян, звісно, треба повипалувати. Навірно, позанімаюсь клумбою. Та, навірно, отут почну прибирати. Та розрівняю земельку, приготовлю зразу, щоб потім не готуватися, щоб зразу прийшов і почав садитися. Так що все, буду я приступати до роботки. У нас уже вечір. Ох і вітер скажений сьогодні. Прям настоящий ураган. Прям аж всі вуха мені пробило. Коротше, навела я порядки на своїй клумбі, пересадила квіти, слава Богу. Ось, бачите, пересадила нарциси, тюльпани, гіацинти, ось рядочок. Отут теж сухе оте падилля все поубирала. Тепер більш-менш позгрібала тут листя. Все, порядок трохи навела на клумбі. Звісно, мені оцей пісок тут засипало. Треба ще оце убрати. Ну, вже в следующий раз уберу. Коротше, плани міняються. Думала, ще повиравнюю там земельку, де я казала, де отож квіти росли. Так, Міша предложив мені посадити картошку. То, звісно, той участок відпав у мене. Посадили 5 рядочків картошки. Тут зараз я покажу. Це ми ось тут її перебирали. Звісно, ще є що садити, але це вже не на слідуючий раз. 5 рядків посадили поки сьогодні і хватить. Бо вже сонце починає сідати. Ось тут ми з цього кінця почали садити. Получається, з 2 відер вийшло 5 рядків. Зараз я ще хочу вирівняти земельку і все, будемо закруглятися вже на сьогодні. Зараз сходимо опять до кроликів, подивимося, що вони там
Воду треба їм ще подоливати. І все. Да, так хотіла ще позаніматися на цьому часу. Обрати оцей бур'ян. Трошки зрівняти земельку, ну, вже не сьогодні. Вже все. Сонечко вже зовсім сіло. Так що буду я вже змішую закруглятися. Зараз треба зайти до кроликів, подивитися, що вони там. І забиратися додому, бо мені завтра ще на роботу збиратися. Так що робимо все по-бистренькому. Так, включимо світ, бо тут опять нічого не видно. Так, на що ми заглянемо? У нас опять нічого нового нема. Опять все те ж саме. Ось на цих подивимося. Хотіла вам показати їх. Зайчиків таких. Вже вилазять, як положено. Ну і куди ти йдеш, а? На волю хочеш, да? Погулять на вулиці. Зайчониш. Ой, такі хороші мої дітки. Вже все, вилазять, вже взросляки. Взросляки. А маточнику там що? Тоже сидять. От так. Одвернулися жопкою. І все, і нас не треба трогати. Пий, пий водичку, пий. Давай, давай. Водичка з молочною кислотою. Так, ладно, буду, коротше, закривати у них, хай вони самі що хочуть, то і роблять. Так. Ну, не знаю, кого ще показати вам. Ці бігають. Вже такі величенькі. Мамка щось в углу забилася і все. Ці теж сидять собі. А що ти сів на нього? А? Щось вони такі якісь, як замарашки. Грязні. Тут нікого нема. Всі тут сидять. Так. Ці зайки теж бігають, кушають. Ці теж, от бачите, який ураган. Двері. А, це Міша, я думала, це вітер. Так, ну все одно вітер присутствує, ніяк не успокоїться. Бешений якийсь. Ці зайки в маточнику сидять. Як кормила їх, то вони вилазили. А це вирішили заховатися в маточник. Ну, хай сидять, хай мамка їх корме, сама їсть. Так, ну і все тут. Такого нічого немає. Що, може ще сходити з вами в вагончик, на тих діток подивитися. Ну, йдемте, покажу їх і все. Так. А ось ці зайчики тут сидять. А з другої сторони теж чистила і грязно все одно. Грязно. Цей зайчик водичку п'є. Угу. Ну, хай п'ють, хай кушають. Все. Буду закриватися. Буду закриватися та збиратися додому. Щось я сьогодні перетрудилася так.
Так, зараз подивлюся ще на цю. Да, перетрудилась. За зиму одвикла. Тепер не знаю. Завтра все тіло буде боліти. Завтра ж на роботку йти. Так. Зайка щось ще перевернула зерно, чи що, чи вона з'їла його. Ну, то хай доїдає. Завтра хай приходять і кормлять їх. Да, тут так оце погано закривається клітка. О, все. Цей зайчик теж нічого. Це тільки воду постійно розливає, не встигаю наливати воду. Тільки налью, все. Бачу, тут прям калюжа на полу. Ну, хай до завтра терпе. Так, ладно. Все, буду я вже собиратися. Закриваю вагончик, сінник і уходимо.